Привіт! Сьогодні ми поговоримо про ЗНО. Цьогоріч, вступники, які будуть поступати на бакалаврат, мають право замість національного мультипредметного тесту подати свої документи із сертифікатами ЗНО. Сертифікати ЗНО для вступу цього року приймаються за 2019, 2020 та 2021 роки. Тобто ті вступники, які будуть вступати на бакалаврат і не зареєструвалися або не мають національного мультипредметного тесту, але мають результати ЗНО цих трьох попередніх років, можуть подавати свої документи та вступати на основі зовнішнього незалежного оцінювання 2019, 2020 або 2021 років. Е, також варто зазначити, що вступники можуть подати свої. Сертифікати ЗНО на ті, на ті спеціальності, які передбачали сертифікати ЗНО згідно правил прийому попередніх років. Наведемо приклад, якщо вступник хоче поступити на одну із спеціальностей та має сертифікати ЗНО 2020 року з трьох предметів, і правилами прийому дозволявся вступ за цими трьома предметами. То цьогоріч вступник може подати свої документи на дану спеціальність за результатами цих трьох ЗНО. Також варто зазначити, що якщо вступник має результати національного мультипредметного тесту, а також має результати зовнішнього незалежного оцінювання, то він може замінити один із блоків. Національного мультипредметного тесту своїм сертифікатом ЗНО попередніх років, але варто зазначити, що така заміна може відбутися тільки в тому варіанті, якщо результати зовнішнього незалежного оцінювання не є більшими від результатів національного мультипредметного тесту на 15 балів.